Привіт, діти! Сьогодні знову вівторок, а це означає, що це час для уроку недільної школи. Ми дуже сильно заскучили за вами і з нетерпінням чекаємо того моменту, коли ми знову зможемо вас побачити вживу. І перед початком нашого уроку ми зараз помолимося, як завжди. Батько наш Небесний, ми дякуємо тобі за цей чудовий день, ми дякуємо тобі за прекрасну погоду, за прекрасний день. Господь, ми дякуємо тобі за всі ті благословіння, якими ти нас благословляєш. Благослови кожну дитину, яка буде зараз дивитися цей урок, і поможи, щоб ми його запам'ятали і використовували в своєму житті. Амінь. Дітки, коли ви дивитеся на Ютубі мультики чи якесь інше відео, ви, напевно, помітили, що там є внизу такий палець вверх і палець вниз. Це тобто ви або вам подобається цей, ви ставите лайк або дислайк. А я хотів запитати, а як у вас пройшов минулий тиждень? Чи у вас все було окей? Чи, можливо, у вас було дуже погано? Але я надіюся, що у вас було все просто супер! І тепер увага! Перший, хто за все це відео порахує, скільки промине на цьому відео лайків і відправить його ось на цей номер телефону, отримає ось такий подарунок. Дітки, ми надіємось, що вам дуже подобаються ті пісні, які ми записуємо. Тому зараз буде саме час для пісні. Отже, вставайте на ваші ножки, включайте звук погромче і давайте разом співати. Всім привіт, друзі! Знали мене? Це я, дядя Міша. Мені задали загадку, яка птиця змусила камінь прослізитися. Щоб вирішити цю загадку, щоб узнати відповідь на це запитання, я приїхав в кам'янисте місце. Давайте провіримо кожен камінь і знайдемо камінь, який плаче, і спитаємо нього, яка ж птиця змусила тебе прослізитися. Давайте будемо провіряти. Не можу знайти поки що, ну нічого, я не здаю.
Нічого. Нічого. Не можу знайти. І тут нічого. І тут нічого. І нарешті, після довгих пошуків, друзі, я знайшов його! І ось він плаче, ще камінь, ось він камінь, який плаче, дивіться, я знайшов його, це він, так, так, так! Я беру його з собою! І ось, друзі, ми взяли цей камінь, який заплакав, майже втратив я всі надії, але все ж таки знайшов цей камінь. Я взяв його сюди з собою на інтерв'ю для того, щоб задати йому це запитання. Яка ж птиця змусила вас прослізитися, камінь? Він не відповідає. Чому він не відповідає? Стривайте! Це фейкові сльози, це фейковий камінь. Шукай відповідь у Біблії. Що? Євангелія від Матвія. Та невже? Зараз. Євангелія від Матвія, 26 розділ, 75 вірш. І згадав Петро сказане слово Ісусове: перше, ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І вийшовши звідти, він гірко заплакав. Стривайте, яке відношення має до каменя Петро? Справа в тому, що ім'я Петро означає камінь. І коли він зрозумів, що накоїв, він покаявся і заплакав. А, тепер зрозуміло. Це був... Ти знаєш, Міша, дійсно, я тепер зрозумів, що коли ми робимо щось не так, чи ми ображаємо своїх батьків, чи обманюємо, чи просто ображаємо своїх братика чи сестричку, ми цим самим гнівимо Бога. Так, дійсно. Є люди, які вважають, що вони тверді і мужні, як камінь, яким був Петро. Він носив з собою меча, він ходив по воді, він був дуже завзятим. Але коли заспівав півень тричі, він покаявся перед Богом в своїх помилках і заплакав. Міш, дивись, раз Бог може простити нам кожен гріх, зачекай, то може нам варто зараз, прямо зараз стати і помолитися і попросити в нього пробачення? Так, звісно, давай помолимося. Боже, я прошу Тебе, будь ласка, прости мої гріхи. Допоможи, щоб я не ображав Тебе своїми вчинками, своїми словами, своїми думками. Прошу, Господь, благослови, щоб я робив тільки правильно, а також кожного, хто дивиться цей відеоурок. Амінь. Амінь. Дітки, а зараз буде час для рукоділля.
Дорогі дітки, ми дуже раді, що ви приймаєте участь у різних відеоконкурсах по рукоділлі. І прямо зараз на екрані будуть показані фотографії тих, хто переміг в минулому конкурсі і хто просто приймав участь. А вже ж! Міша, а ти брав участь? Ти робив підробку? Ні, не робив. Ай-яй-яй! Діти, ми сподіваємося, вам дуже сподобався цей урок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до нових зустрічей. Па-па! Ба-бай!